Здійснила мрію усього життя. Вінничанка Марія Шпатківська стала призеркою паралімпійських ігор у Парижі. У штовханні ядра серед спортсменів з відсутністю або ураженням верхніх кінцівок наша легкоатлетка завоювала срібло, штовхнувши снаряд на 12 метрів 35 сантиметрів. Результат, що приніс Шпатківській друге місце, став ще й новим рекордом Європи. Для 24-річної спортсменки це перша медаль з паралімпійських ігор. Враження неймовірні, дуже багато позитиву, дуже багато підтримки. Задоволена медаллю, результатом.